Аеропорт у Маріуполі найближчим часом не будуватимуть з міркувань безпеки. Таку заяву під час робочої поїздки до Маріуполя зробив голова Верховної Ради України Дмитро Разумков. Спікер прибув у морський торгівельний порт близько 11 години ранку. Зустрівся з військовими, поспілкувався з журналістами та посадовцями, зокрема про борги підприємства «Вода Донбасу», переселенців та транспортне сполучення міста з регіоном. Аеропорт, дійсно був би дуже необхідний, але є питання, в першу чергу, пов'язані з безпекою, тому що, особливо після трагічних подій теракту MH17, сьогодні давати можливість відкривати аеропорт для цивільних рейсів, ну, дуже небезпечно, хоча мені особисто цього хотів. Також спікер нагородив грамотами та годинниками військовослужбовців Маріупольського загону морської охорони, піднявся на борт прикордонного катеру «Донбас» та проплив Азовським морем. Я поспілкувався з особовим складом корабля, спілкувалися з офіцерами про життя насправді. Наші військові такі, що вони дуже рідко на щось жаліються. Хоча я розумію, як не просто сьогодні нести службу в тих умовах, яких вони повинні це робити. Я сподіваюся, що і ми зі свого боку, що буде в наших можливостях, будемо допомагати на те, щоб і умови несення служби, і забезпечення було більш якісним.